Всім привіт! Хочу показати два сервіси, які стануть доповненням вашої мультимедійної дошки і можуть організувати дистанційне навчання, тобто стануть підтримкою дистанційного навчання. Отже, перший інструмент – така собі онлайн-дошка віртуальна. Можна створювати декілька дошок, надавати їм доступи. І, наприклад, ось у мене одна пробна дошка. Зараз я покажу її можливості. Ну, перш за все, налаштування. Ми можемо обрати свій фон, називаємо так, як нам потрібно. Далі можемо обрати значок для цієї дошки. Можемо увімкнути деякі функції, наприклад, авторство. Кругом буде писатися, хто автор. Увімкнути коментарі, реакції, оцінювання. І створити посилання на ось цю дошку. Тобто перша частина буде сервіса, другу частину пишемо ми. Отже, оцю частину ми додаємо до посилання і ми маємо посилання цієї дошки. Далі, при натисненні «Опублікувати» ми можемо надати доступ. Тобто публічний доступ – це всі можуть працювати з нею. І різниця ось два оцих доступи в тому, що цей можна знайти через Google пошук, цей не можна знайти. Тобто ось такий. І ми відкриваємо, що можна робити. Отже, цей доступ мають тільки ті, хто отримав посилання, тобто кому ви відправили посилання на цю дошку. І можна додавати різні елементи. Можна додати текст, посилання, якийсь файл. Далі, тобто можна створити таку дошку для кожного класу і писати там домашнє завдання прямо на уроці, якщо у вас є комп'ютер. Діти вже переписали домашнє завдання і можуть, наприклад, вдома переглядати це домашнє завдання. Можуть, наприклад, здавати свої роботи в такому плані. Тобто тут багато можливостей, які ми можемо додавати. І інший сервіс, який я хочу показати, ось такий. Посилання я розмістю під відео, так що ви можете скористатися. Значить, ви обираємо мову з самого початку. От нас цікавить українська мова. І ми можемо поміняти фон. Тобто обрати, завантажити і так далі. Далі, ми можемо створити QR-код, тобто ми можемо написати ось тут щось, і в нас згенерується QR-код по цьому тексту. Далі, у нас є такі віджети, як годинник, що також необхідно на уроці, особливо якщо це відкритий урок. От така дошка дуже стане гарною підтримкою на цьому уроці. Далі, в нас є таймер, коли ми виконуємо якусь, наприклад, роботу. Ми можемо увімкнути цей таймер, і він буде працювати, буде відраховувати вам час. Далі, тут є дуже багато різних можливостей відобразити інформацію. Тут є графічний редактор, за допомогою якого можна намалювати. Тобто ви вже, якщо вам цікаво, дослідите самі ці можливості. Ну, на цьому, гадаю, все. Ось такі два цікаві сервіси, які я інколи використовую на своїх уроках. Дякую за увагу, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.